Для них дуже важливо вийти з зустрічі із натхненням щось робити. Ми придбали приміщення, мені треба там стрибати з парашуту. Дайте мені знання. Жінки потрібно йти і шукати свою ціль. Доброго дня, пані Олександро. Дуже вам вдячний, що ви знайшли сьогодні час приєднатись до нас в нашій віртуальній студії. Дякую, доброго дня. Привіт, Єгор. Дуже рада тебе бачити. Дякую, що запросили. Для початку представтеся, будь ласка, розкажіть трохи нашій аудиторії про себе. Мене звати Олександра Ємщикова. На сьогодні я основна роль – це партнер та CEO Young Business Club у Німеччині. Але я діючий підприємець, вже відкрила ще додатково бізнес в Німеччині. Ведуть декілька проєктів, наприклад, соціальний. В Німеччині це називається «Ферайн» для українських підприємців. У ньому десь 700 підприємців сьогодні. Також веду курси для жінок-підприємців, да, та з німецьким міністерством економіки. Також в мене два діючих бізнеси – це рекрутингова агенція і аутстафінгова в Естонії. І маю великий бекграунд в різних сферах – від виробництва до продажів. Тому з великою радістю ділюсь своїм опитом. Супер, виглядає, наче в тебе дуже багато різних активностей, досить цікаво. Про них ми детальніше поговоримо трохи згодом. Для початку хочу запитати про початок твого професійного шляху, яку ти здобувала освіту і як вона допомагає чи корелює з тим, чим ти займалася по життю і займаєшся наразі. Дякую за запитання. Вважаю, що освіту я видобула освіту економіста, тобто це було дуже так модно в наші часи, але я не жалкую. Тобто був вибір піти по шляху батька, закінчити математичний напрямок, але ж я думаю, що це забрало б якось багато часу на навчання. Тому трошки простіший шлях – це економічний факультет. Але ж це був дуже цікавий досвід, і я вважаю, що це дає розуміння, як здобувати знання. Тобто це основне, що дає нам наші інститути, тобто це як видобувати. Навичка навчатись, да? Да, це головна навичка навчатись, тобто університет – це не важливо, яка освіта, але ж навичка навчатись потрібна, але ж потім ти розумієш, які ти маєш плями в своєму навчанні, тобто ти вже здобуєш те, що треба. І як це далі вам допомагало по життю рухатись? От що мені цікаво. Далі, да, я навіть трошки працювала економістом-аналітиком, потім це допомогло, ну, зрозуміти, да, що таке макроекономіка, мікроекономіка, да, зрозуміти якісь там елементарні формули собівартості, да, і розуміння, як складається ціна, і що таке статистика, да, базове знання з програмування, як там працювати з вартістю продукту і з продажу, менеджменту. Тобто це дуже цікаво, але ж я вважаю, що це недостатньо для того, щоб стати професійним економістом. Да. В мене недостатньо знань для професійного економіста. Тобто це такі загальні знання. Як починався твій кар'єрний шлях? Чи одразу ти вирішила піти в підприємництво, чи ти ще працювала якийсь час на найманих посадах? Тут дуже цікаво. Знаєш, був час, коли мені батька спитав, а що ти хочеш, діточка? Чи вийти гарно заміж? Це перше. Який шлях ти обереш? Чи знайти гарну роботу, чи наступне стати підприємцем? Тобто в 18 років десь він почав зі мною такі розмови. І як ти вважаєш, що я вибрала? Не знаю. А вже ж підприємець. Тобто в мене одразу, тоді було питань, навіть що я вибираю, це було точно підприємцем. Я почала свій перший бізнес, ми придбали приміщення, яке до сьогодні я їм володію. Там зробили цех по покліки та установці плівки противоударні, там працювали з віконними фабриками. Це були перші стреси. Я працювала сама, батько казав, ну я тобі так допомагаю, якщо потрібно. От тобі 18 років, от навчання, от твій бізнес. І тобто це був мій перший стрес. Був брак, були проблеми з фабриками. І в цей момент мене кинув цей установщик. То і це був такий перший великий стрес у бізнесі. Які тобі було на той час років? 18. 18 чи 17. Да, це було дуже важко. Я, десь рік, тобто я працювала і розуміла, що в мене не вистачає енергії, не вистачає знань і не вистачає. Зараз я розумію, що не вистачало комунікації.
команди, з якою ти завжди обмінюєшся. Тобто я одна одинці з бізнесом. І я сама вирішила, що я не готова до цього. І пішла працювати в корпоративну компанію. І я думаю, що 5-6 років я працювала менеджером, потім керівником. І декілька років я працювала в корпорації. Це дало дуже гарний досвід, розуміння, ну, таку big picture, велику картинку, як працюють всі відділи, що таке команда і наступний. І потім вже я зрозуміла, що я хочу реально бізнес, і я вже можу. І все одно повернулися до І все підприємства. одно, да. І Тож я все хочу запитати, де оце зерно? Чому саме тебе так тягнуло в цю? Це ж тяжко, це ж, ну, купа є проблем, купа всього. Чому ти це вирішив? ти знаєш, я думаю, що це діагноз. Як моя лікарка, це діагноз. Чому? Я зараз не жартую. Тобто є нейромедіатори, така штуковина в нас, да? І з ними все зв'язано. Тобто мені потрібно великі челенджі і великі стреси. Це по-перше. Да? Тобто емоційно, да, для того, щоб задовольнитись, отримати, да, мені треба там стрибати з парашуту, щоб емоційно себе задовольнити. Тобто і стрес я можу великий витримати. І тобто все йде на такій великій планці. І я від цього реально кайфую. Я реально кайфую від того, що я нічого не знаю, нічого не можу, а потім рік по тому ти бачиш, що ти щось зробив. Це дуже саме цікаве для мене в бізнесі, це його будова. Коли ти вже бачиш сталий бізнес, і він вже працює, і ти так сильно на нього не впливаєш. Тобто він працює, якось там додає щось, а коли ти починаєш, ти дуже відчуваєш, як все змінюється. І оце крутий кайф. А це великий челендж. Цікаво, ти, напевно, перша в нашій програмі, хто з точки зору саме нейромедіаторів і того, як влаштований мозок, як влаштована людина на це все дивиться. І це, я думаю, що так і є, судячи з себе і з людей, моїх колег, з якими я спілкуюся, я думаю, що це дуже близько до істини. Розкажи, будь ласка, про тоді другий досвід. Коли ти вже пішла з корпорації і вирішила далі займатися своїм бізнесом, що це було, як це сталося і до чого це призвело? Ти знаєш, я щось таке було, як дівчата там в кукли грали. Я теж трошки грала, але ж я дуже гарно пам'ятаю, як я писала красною пастою укази від ну, як я вважала, що я президент, і я пишу укази. Тобто це була така гра. І розумієш, і що я бачила, в мене мама і там і тато працювали на підприємстві великому, це Южний машиностроїльний завод. І тобто я бачила, що саме круте, це директор. Ось заводу. Оце в мене, я думаю, така, знаєш, картинка, вона відображалася в мене, і в мене була ціль стати директором заводу. Тобто я зробила своє підприємство, свій завод. А по-перше, це була бізнес-продажа металообробчого обладнання. Це великі станки, які гнуть труби, які роблять дирки в металі. Тобто, але це дуже гарний досвід, який навчив мене продавати дорогі річі. Да? Тобто це як авто дороге, це продажі B2B, це ти працюєш напряму чи з власником бізнесу, чи з директором на великому рівні. Тобто таке обладнання може стоїти від 100 тисяч до мільйона євро. Ти робиш продажу таку велику з великим плечем, яка може займати півроку, рік. І це дуже гарний досвід. А потім ми відкрили з чоловіком таку компанію, яка займалася вже самостійно, і вже від своєї компанії я отримала ділерство. А потім вже відкрили своє підприємство. Дуже важкий бізнес для жінок, дуже важкий. Але ну я думаю, що мені потрібен був цей досвід. І от з цим досвідом ми відкрили от стафінгову агенцію, яка стала працювати в дуже вузькій ниші. Да? Ми обслуговуємо такі підприємства, дуже великі промислові підприємства у Прибалтиці. Тільки такий досвід нам допомагає займати таку нішу, бо ми професіонали в цій сфері, і я і мій чоловік в сфері металообробці, да, і виробництва. Це дуже цікаво, бо зазвичай я питаю про те, чи стикалася ти з якимись перепонами, виходячи з того, що ти саме жінка в бізнесі, да? Чи стикалась ти з якогось роду дискримінацією. І це вдвічі цікавіше в твоєму кейсі, бо в такому ще й бізнесі, де взагалі ти була, напевно, єдина жінка в світі, яка таким займається. Да, ти Розкажи знаєш. саме свою жіночу точку зору, як це, ну, як ти себе там почувала в цій атмосфері?
Слухай, ну із таких великих приколів я тобі розкажу трошки, що в нас була така система, да, там гарний, бо мій муж з Прибалтиці, і тому він як європейець, дуже гарна людина і дуже культурна. І тобто він завжди в нас був добрим поліцейським. А я була поганим. І тобто, от з таким пузом, я думаю, що на восьмому місяці я на заводі руки в боки і розбираюся з зварювальниками. Тобто, це нормально. Тобто, це така закалка, це був величезний стрес працювати з великими бізнесами, я там, які не платять гроші. Тобто, стараються тобі там якось да, там, знизити ціну, там щось забрати, не оплатив. Тобто, це дуже важкий бізнес. Але ось така закалка, це на все життя, це як армія, це школа житті. Тобто зараз мене нічого на мене не впливає, ніякий стрес. Тобто я його не відчуваю. Але я дуже рада, що я відійшла від нього. Дуже рада, що я відійшла на сервіс. Тобто, я зрозуміла одну величезну річ. Тобто, якщо ти не маєш свого продукту, якщо ти чиста аутсорс, це така кінцева історія і дуже важка. Тобто ми не знайшли продукту, який виробляти свій. А якщо ні, то тобто краще уходити з такого ринку. Я не бачу в ньому майбутнього. Аутсорс я не бачу. Це така ступенька. Да, я думаю, що в ІТ теж саме всі шукають свій продукт. Це найважливіше. Тобто більш виходити в продуктову історію, все ж таки. Да, да, да. Я шукаю, що це продуктова історія, але можна зробити такий гарний сервіс, дуже гарний автоматизований сервіс, але це теж така важка історія. Ось, і я дуже рада, що цим Німеччина дала час і розуміння. Реально, я стикнулася з тим, що я хочу зараз робити тільки те, що важливо для мене, і в чому я відчуваю свій, як то кажуть, свій purpose, так? Це дуже важливо. Всі бізнеси, в яких я знаходжусь, це не операційна діяльність. Да? Я там залучена раз на місяць, два рази на місяць, це максимум. Це вже я змогла як вийти з операційці. Як було це дуже модно. Але я зрозуміла, що я хочу йти далі, розвивати інші проєкти. Тобто треба взрощувати лідера поруч зі мною. І це вдалося. Круто, круто. І як скажи, от з того часу, коли ти займалася металообробним бізнесом, і до сьогодні ти персонально наскільки відчуваєш ставлення до тебе як до жінки в бізнесі? Чи змінювалось воно? Якщо так, то в яку сторону? Дякую за запитання. Це дуже цікаве питання і велика зміна майндсету в Європі. Тобто, як ми звикли в Україні? Ми завжди були рівні. І це відчувалось. І я тобі можу сказати, це по статистиці бізнес-клубу, тобто в Україні у нас жінок-підприємців 25% клубів, а у Німеччині, якщо 5, то це добре. Тобто ми завжди йшли, я думаю, і конкурували, і не задумувались. Тобто в нас такої опції не було, розумієш? Нема опцій. І тобто, коли нема опції, ти не задумуєшся про це. А зараз, коли я приїхала в Німеччину, мене там запрошували на якісь івенти з лідершіпс, з жіночого лідершіп, ось цього нерівності жінок і чоловіків. І я сиділа, ти знаєш, от з такими оками і думала, а що так можна було? Тобто, коли я почула запитання, ось ви чоловіки, ви можете пойти попити пиво і вирішити своє запитання в чоловічому такий boys club, але я така, стоп, come on, а чому ти не можеш піти пити пиво? Так я б ще й запропонувала, хлопці, гайда пити пиво. І я не зрозуміла, в чому питання? Тобто ти не можеш з чоловіками піти попити пиво і вирішити питання? Тобто дуже багато, я чую такий про Men's Club, і в мене дуже багато жінок, які працюють і кажуть про це. Тобто така трошки, да, там, що жінка має меншу зарплатню, до неї менш прислуховуються. Ось, але я ніколи це на себе не відчувала. І тобто, чи я не хочу цього бачити, розумієш? Але ж, якщо я приїхала сюди, якщо є така опція, якщо тобі дають козир, використовую. І зараз я його використовую. Тобто, я працюю з організаціями, які підтримують жінок. Там міністр економіки в Німеччині, наприклад, в НРВ, це жінка, і вона там підтримує жіночі ком'юніті. Тобто, окей, якщо є така опція, ми використовуємо. Ні, ні. Цікаво. Ти все ж таки торкнулася дуже цікавої історії.
Я так розумію, що ти на собі це не відчуваєш і не відчувала, але нерівність в доходах, чи це правда, чи існує вона, ну, зокрема, в Німеччині і взагалі в Європі, як от ти думаєш? Я думаю, що так. Тобто, ну, це статистичні дані, і як то кажуть, так. Я би трошки тут складність така з жінками. Я думаю, що вимоги. Жінки повинні ставити свої вимоги. Я думаю, що тут, наприклад, таке емоційне, да? Їх краще там, ну, задовольнити, сказав, от стільки і все. Тобто, ну, якщо ти знаєш собі ціну. Якщо ти ставиш свої вимоги, то вже ця історія не прокатує. Тобто це дуже залежить персонально зараз, я вважаю, від жінки, да, яка знає собі ціну, знає ринок, і це дуже швидко робить. От я думаю, що тут краще працювати з жінками емоційно, якось психологічно. Але за замовчуванням така історія має місце. Да, я таку історію чула і кажуть, що воно тут теж в Європі працює. Да, і це про це спілкуються, і таке є. Ну, по різних даних, оскільки ми як банк націлені все ж таки на жінок, ми піднімали статистику і обговорювали її з нашими учасницями. Ну, десь 20-30% кажуть, що в залежності від сфери є така нерівність. Я думаю, що в відсотках я не можу сказати, але нерівність. Можливо, є, але я вважаю, що кожен персонально повинен видобути свої відсотки. Якщо ти вважаєш, ти оцінюєш себе на ринку так, тобто даєш приклади і кажеш, нижче ринка я не працюю. Все Хлопці, правильно. сорі, Все це правильно. не до мене. Шукайте гарного хлопця. Другою теми цікавою теж ти згадала тільки що про різні жіночі клуби, про підтримку жінок в бізнесі, жінок там в тек-індустрії і все інше. Розкажи, будь ласка, чи як ти вважаєш на сьогодні достатньо їх, чи достатньо вони надають підтримки, чи треба цей напрямок ще далі і далі розвивати? Як ти відчуваєш? Я вважаю, що підтримка важлива. І я тобі скажу так, не тільки жінкам. Чому я займаюся ком'юніті? Тобто я розумію важливість цього підтримки, цього середовища, да, яке навколо тебе. Тобто ми соціальні люди, да, соціальні животні, як то кажуть. Да, і ми не можемо без цього обміну, без обміну досвідом. Навіщо нам робити ті же помилки? Хто нас підтримує? Тому я і займаюся ком'юніті. Тобто я розумію важливість підтримки жінок, чоловіків, тобто середовище це найважливіше, де росте підприємець. Це по-перше. Тобто, ти здобуєш знання через призму інших підприємців дуже швидко. Тобто, ти це можеш не йти на MBA. Навіщо? Якщо хтось його пройшов там по якомусь там напрямку і може дати тобі невеличкі там невеличкі поради. Тому я вважаю це дуже важливо. Жінки це обов'язково. Жінки без цього не витримують. Я відчуваю це, я веду жіночі курси, да, для жінок-підприємців, і для них дуже важливо вийти з зустрічі із натхненням щось робити. Коли вони поспілкуються, да, неважливо, що вони зробили, але я роблю так, щоб в кінці вони так: окей, да, я хочу щось робити. І от на цій енергії вони пішли і щось зробили. Тобто, і це дуже важливо. І розуміти, що на якому ти стані, що теж є такі люди, які не справляються, яких щось не витримують, щось не виходить. І це дуже важливо. Тому я цим і займаюся. Але ж дуже багато чогось є. Підтримуючих організацій, жінок, тобто в Німеччині це соціальна країна, да? В Україні ні, точно недостатньо. В Німеччині дуже багато, але ж чому займаюся я на комерційному основі цим, да? Тому я розумію, якщо ти, як це соціальний проєкт, ти не маєш від цього гроші, не маєш цій відповідальності. Якщо ти здаєш щось безкоштовно, це не така відповідальність двох боків. І я це бачу. Тобто я веду декілька проєктів, да, і де комерційна основа як клієнт, а я постачальник послуг, да, в бізнес-клубі. І тобто це дуже велика кваліфікація, дуже велика праця, дуже великий рівень. І що я не бачу всі соціальні організації, те ми щось робимо. Да? Ну, воно щось робиться, окей.
Ну, але я вважаю, що це недостатньо, тому от комерційні бізнес-клуби це дуже важливо. Підтримую, да, згоден і можу від себе сказати, як був учасником, дякувати Богу, пари зустрічей, що ти організовувала. І так, це було дійсно на рівні, дуже круто, я дуже радий був там побувати. І корисно, в свою чергу. Да, тобто ви розумієш, гроші нас штовхають робити щось гарне. А якщо робиш щось безкоштовно, ну ти кажеш, ну що ви хотіли? Ну це ж безкоштовно, ну окей, я так, я працюю. І все ж таки, в цілому, саме я ж кажу, хочу сфокусуватись на напрямку підтримки жінок в бізнесі. Я думаю, сьогодні це ще актуальніше через війну. На жаль, багато хто мав покинути домівки, переїхати в незвичне середовище. Ну, ми все це розуміємо, да? Наскільки тренд позитивний, і як ти вважаєш перспективу цього тренду, його розвитку? Чи вона супер окей на сьогодні, чи щось ще не окей? Я думаю, що, по-перше, в Європі стане трошки більше підприємців і трошки більше жінок-підприємців. Чому? Тому що ми ось цей свій підприємницький дух жіночий привнесемо, це точно. В Німеччині це не складно. Да? Я тобі так скажу. Тут така соціальна система, якщо ти випав, якщо ти не зміг там влаштувати своє життя, якщо ти можеш там отримати якісь гроші на розвиток свого бізнесу, тут соціальна, чим вищий рівень соціальної країни, я думаю, тим більш можливості для наших жінок зрозуміти, що вони реально хочуть робити, і почати це робити. Але ж підтримуючих да, там, моментів, а інструменти це фінанси, це ну дуже гарний інструмент. Да? Це закриття якихось там пустот, як там незнання ринку, незнання податків. І я тобі скажу, що в Німеччині ну це реально дуже багато яких активностей хто робить, але ж я кажу, що це не така системна штука, да, і всі там щось роблять. Але дуже багато можливостей. Ти можеш отримати якісь гроші на початок, але ти можеш отримати соціальну підтримку на життя. Ось ти можеш мати час вивчити язики, таке інше. Я думаю, що в інших країнах такого нема, але ж це мотивує. Швиденько розвиватися, швиденько щось робити. Я думаю, що в Варшаві дуже багато хто привніс свій досвід українського бізнесу, да, і зробив таке саме. І тобто я розумію, що зараз ми такими активними людьми і жінками поповнили Європу, але дуже шкода за Україну. Ну я вважаю, що це завжди недостатньо. Недостатньо. Треба рухатись більш системно. Недостатньо якихось глобальних знань, да? Недостатньо глобальних жіночих організацій, недостатньо фінансування і підтримка. Тобто всі щось роблять, да? А треба йти по шляху. То, що я кажу німецькому, співпрацюю агенції з якою, да? Тобто треба бути поруч. Якийсь час, як менторинг, да? Тобто як менторинг вже успішних жінок в Німеччині. Я не знаю, як це дуже велика програма на рік, коли з тобою працюють на кожному етапі. Да? А всі програми щось роблять. От вони зробили там презентацію, зробили 4 кроки з тобою, 5, але потім, ну окей, ти щось отримав і далі сам по собі. І от я думаю, така менторинг-програма, обмін жінками досвіду, це дуже цікаво. Менторинг під успішних жінок-підприємців. Це було дуже цікаво. Але глобально організувати цю всю систему такого нема. Всі щось роблять на своєму маленькому плані. От цікаво, бачиш, ти зі свого досвіду зараз, може, в когось з глядачів народився проєкт тільки що. Я сподіваюся, я перша там, я можу стати ментором, і мені теж завжди потрібна допомога. Як не як. Але коли ти в нетворкінгі, да, як коли як SEO бізнес-клубу, да, я розумію, до кого я можу піти, там, до однокубника, да, ти має цю експертизу, цю. А я не розумію, як жінки починають і не мають цього всього. От я не розумію, це дуже важко. І все ж таки треба фокусуватись, якщо обрати якусь найважливішу річ, на едюкейшені, да? На якомусь базовій освіті, як ми говорили спочатку, щоб навчити людину вчитися. Да, здобувати знання, це дуже здобувати інформацію з психікою, коли ти не ти, це нормально, да? Тобто йти, брати, запрошувати, да, дайте мені знання, да? Тобто я потребую цього, да? Іти стукати, да? Це вже, знаєш, такі психологічні моменти, які потрібно пробивати, і підприємцю без цього не я. Але жінкам я вважаю, що це трошки важче робити. Чим чоловіку. Ось тут різниця, да, така емоційна. Чоловік воїн, він такий, да, привіт, давай,
хочу, а жінка якось намагається, чекає, да, там щось їй дадуть, щось прийде, якось так. Тому я думаю, що емоційно жінки важче. Ну, будемо підтримувати, як можемо. Наостанок, щоб завершити нашу розмову сьогоднішню, звернись, будь ласка, до аудиторії від себе. Скажи щось, може, побажай, чи якось замотивуй, що б ти хотіла донести до аудиторії, яка нас дивиться. Жінки, любі жінки, я вважаю, що жінці потрібно йти і шукати свою ціль, займатися чим вам цікаво і робити з цього бізнес, да? Отримати задоволення від життя. Тобто, у нас ще є велика місія реалізувати себе як жінка, народити дітей, і не треба це відштовхувати. Це наша нормальна програма. І зробити це все в балансі. Ось баланс життя і стати підприємцем, стати необхідним цьому світу, да, знайти людину, яка вас буде підтримувати. Це чоловік. Тобто, це дуже важливо, підтримуючи чоловік поруч. Тому я вважаю, що робити бізнес з задоволенням – це найважливіше, що ви повинні отримати. Мати час займатися собою. Тобто, я займаю завжди перший час свого життя, я даю собі і своїй родині. Да, і ось робити цей баланс жіночості і бізнесу, це дуже важливо. Але я вам бажаю успіху і рада буду підтримати всіх жінок. Супер, дуже дякую. Ще раз дуже дякую, пані Олександро, що сьогодні до нас завітали. Дуже була змістовна, цікава і корисна розмова. Дуже дякую. Всього Дякую, дякую, Єгор. Да, дякую за зустріч.